дитина має бути незручна, максимально незручною. Виховання без рамок, як допомогти підліткам віднайти себе. Звісно, ви з папою хочете просто без мене гуляти. В моїй парадигмі відпочинок з дітьми має бути якісним. Це не про кількість, а про якість. З підлітками, знаєш, один невірний рух, Все. і ти йдеш нафіг. Як взагалі прийшла ідея і що це за проєкт? З перших годин ми почали робити спортивну площадку для міста. Ми маємо забезпечувати і робити все для того, аби дитина пробувала різні сфери. Коли батьки чрезмірно беруть участь в житті дітей, діти намагаються цього уникнути. І навпаки, да? Вітаємо, наші любі! З вами подкаст Big Little Sis. Це подкаст трьох сестер. Ми рідні сестри, однак з абсолютно різними життєвими історіями, і наш досвід дуже унікальний. Тут ми обговорюємо різні теми на різні аспекти життя, і сьогоднішня тема – виховання, але не просто виховання. Ми фокусуємось на вихованні підлітків. І не дарма з нами сьогодні гостя Олександра Нікітіна, громадська діячка, адвокатка, підприємниця, теційниця, я не знаю, дуже багато ролей, а також багатодітна мама. Адже Олександра має свій власний проєкт Futures, який допомагає підліткам віднайти своє майбутнє. Тому буде цікаво, приєднуйтесь. Привіт! Не забувайте підписуватися на нас на YouTube-каналі, адже ставити лайки, можливо, подобайки. Якщо вам подобається те, що ми робимо тут і як ми це робимо, будь ласка, підписуйтесь, тому що саме це мотивує нас створювати нові відео, нові подкасти і запрошувати цікавих гостей. Привіт всім, я Анна. Хочу зазначити, що ми не являємося експертами з успішного успіху. Ми просто живемо своє найкраще життя і розділяємо його з вами. Тому велкам до цікавої розмови. Отже, тема виховання без рамок, як допомогти підліткам віднайти себе. Ми будемо говорити про найпоширеніші виклики, з якими стикаються батьки, суспільство, вчителі, тітоньки, наприклад. Тому буде дуже цікаво. Я Іванка, наймолодша сестра, і в мене немає дітей. Так, в мене немає досвіду виховання власних дітей, однак я хрещена мама. Я тітка і також маю власну думку щодо того, як варто виховувати підлітків. Мене звати Ксенія, я мама двох діток шкільного віку, один із них тінейджер, 16, хлопчик. Я виховую дітей сама, так склалося в житті. Діти ростуть без батька. Це важко, складно, але все можливо. І я думаю, що сьогодні розмова досить цікава і, можливо, комусь якісь мінімальні, не поради, а певні розмови допоможуть в подальшому у вихованні або хоча б якимось чином покращать методи виховання. В мене двоє дітей. Доросла вже дівчинка 18 років і хлопчик 10. І це дуже цікавий досвід, вони дуже різні, і вимоги до виховання теж різні. І тому, я думаю, ми сьогодні цікаво всього послухаємо. І вам теж має бути цікаво в цьому. Привіт, мене звати Олександра, Саша. В мене 3 дітей, як вже було сказано, старшому хлопцеві 20, йому буде 21 за пару тижнів, дівчинці 18 і молодшому сину 11 років. Вони від різних батьків, тому це теж окремий досвід цікавий і в їх житті, і в моєму житті, як це все суміщувати. І, власне, сьогодні ми поговоримо про виховання. Я дуже вдячна дівчатам за запрошення. Сподіваюсь, бути корисною, цікавою для вашої аудиторії. Дуже дякую, що ти приєдналася. Я хочу трошки розігріти тебе і задати такий, як сет із бліц запитань. Тому прошу відповідати максимально лаконічно, швидко, що перше приходить в голову. Як одним словом ти можеш описати свій підхід у вихованні? Довіра. Цікаво. Яку головну рису характеру ти прагнеш прищепити дітям? Теж довіра до світу. Що одне з найважливіших під час проведення дозвілля з дітьми? Саме важливіше, щоб кайфували всі учасники. І ти в тому числі, а не тільки діти. Яка найприємніша згадка з власного підліткового віку?
Ну давай. Їх так багато, напевно, було. Ні, їх реально просто в мене насправді підлітковий вік, він був такий вже майже дорослий, тому що я з 15 років жила сама. І а з 16 з хлопцем. Тому, якщо так, то напевно це такий перший досвід серйозних відносин. До кого або до чого ти звертаєшся за натхненням? До всього, що ти знаєш, це може бути якась думка, яку ти прочитав, щось побачив, щось почув. Ну насправді найбільше за все надихають власні діти. Їх підхід до життя, їх думки, їх судження, і оце те, що реально дуже-дуже сильно надихає. Якби можна було дати одну пораду батькам, які бояться дати більше самостійності дітям, що б ти їм сказала? Мені колись дали цю пораду, я вважаю, що вона найкраща в житті. Мені колись дуже розумна людина сказала, що це діти, вони не твої, вони Божі. І він точно знає, як найкраще для них. Клас. Цікаво. Ну, от прям реально, да. І кожного разу, знаєш, коли ти хочеш щось там погратися в Бога і вважати, що від тебе щось залежить, або втручатися в їхнє життя, ну, якби, щоб вони там не помилялися, знаєш, там їх убезпечити або захистити, якщо ти це згадуєш, окей, в них є свій шлях, і він є з дитинства. І цей шлях, він їм даний чомусь, але даний тим, хто їх кохає, так, як ти, напевно, ніколи не зможеш кохати, тому що люди, вони так не вміють любити, да, як Всевишній. Тому мені здається, що це дуже круто стосовно того, щоб ти сам себе трохи контролював, да. Важко. Цікаво. Я б хотіла трошки глибше ще розпитати дівчат про одне питання щодо дозвілля, тому що Олександра підмітила, що це має бути час, який якісно проведений для всіх. Можливо, у вас є своя якась певна точка зору з цього питання? Ну, я хочу сказати, що в моїй парадигмі відпочинок з дітьми має бути якісним. Це не про кількість, а про якість. Тобто я, чесно скажу, я не дуже багато приділяю часу своїм дітям, я пазлики не складаю, я не беру безпосередню участь там в певних процесах освітніх, творчих і так далі, безпосередню участь. Але коли я вже проводжу час, я намагаюся його провести максимально ефективно для дитини, показати їй, що я повністю погружена в цей процес, що я захоплююсь тим, що вона робить, і намагаюсь якнайбільше розпитати про її думку, випитати ситуації і так далі. Тобто це більше про якість, а не про кількість. І я вважаю, що це один із фундаментів до довіри і один із фундаментів до нормальних відносин з дітьми. Ну, я взагалі, якщо чесно, коли говорять піти пограти з дітьми в настолки, я захоплююсь батьками, які це роблять. Ну, я взагалі, чесно, цього не роблю, і мені нудно, і я не участвую в этом. Тому по запиту я дуже активно працюю і дуже активно відпочиваю. І відпочинку надаю перевагу, звісно, вибираю себе в цьому. Діти, якщо захочуть підключитися, вони підтягуються. Ні, вони просто живуть своє життя. І якщо в них є потреба, і вони мене просять побути в цьому, я підключаюсь. А так, тут у нас максимальна демократія. Ну, ви говорите, тому що у вас фултайм з дітьми, так як у мене це в основному якісь там зустрічі дуже рідко, там кілька разів може бути в місяць, а то, можливо, і рідше. Тому мій час проведення, він трошки відрізняється. Я намагаюсь бути максимально емпатійною і зрозуміти, що в даний конкретний момент моєму там племіннику чи племінниці, чим вона цікавиться, про що їй буде добре поговорити. І, можливо, навіть якось допомогти або війти там в положення, ситуацію і дати якусь, можливо, зі своєї сторони пораду або підтримку. Тому мій час проведення, так, це більше про емпатію і про можливість максимально втиснути щось конструктивне і якісне в наше спілкування. Тому якось так. Круто. І ви знаєте, я зараз прийшла до такої думки, що дійсно дуже важливо, яке в тебе оточення, тому що оточення тебе формує. І дуже класно, що в нас в країні є люди, які проводять такі ініціативи для того, щоб розбудити нашу молодь і допомогти їй знайти свій шлях в майбутньому. Тому що знайти власного ментора, людину, яка тебе направить, дуже важко. І, Олександра, у тебе дуже класна ініціатива «Futures». Давай познайомимося з нею поближче. Перше, що хотіла запитати, як взагалі прийшла ідея і що це за проєкт? Ну, дивись, насправді ідея прийшла, мені здається, дуже органічно, тому що
з дітьми завжди були досить теплі відносини. Я, як Аня, не перевантажую їх, скажімо так, своєю увагою і часом, але це має зворотній зв'язок, тому що їм час, проведений разом, він завжди цінний. І насправді я багато спостерігала за різними там сценаріями, скажімо так, відносин батьків з дітьми, коли батьки чрезмірно беруть участь в житті дітей, діти намагаються цього уникнути. І навпаки, да, коли для них спілкування з батьками – це рідкість, і батьки самі по собі цікаві особистості, тобто розвиваються і класне життя проживають, для дітей це завжди кайфова історія, і вони там поїхали разом кудись. О, да, клас! І вони навіть свої плани можуть відмінити, щоб побути з тобою. І це величезна теж цінність. Ну і оскільки в нас завжди було велике в них коло спілкування, було багато дітей одного віку, які як жили в нас. Не жили, але проводили багато часу, і я мала можливість за ними спостерігати і спілкуватися. І я зрозуміла, що та глибина, на якій вони взагалі спілкуються, вона неймовірна. Тобто ми в їх віці близько не підходили до того, як взагалі вони, про що вони думають, про що вони думають. Тобто від харасмента до віри в Бога, до як заробити грошей, гендери, тобто все. І їх погляди на це життя, вони абсолютно різні. Да? І мені здалося, що реально це таке покоління, яке здатне на те, на що, напевно, не здатні ми. Да? Тому що вони по-іншому виховані, вони більш вільні, вони не бояться заявляти про свої якісь там потреби. Да? Вони можуть сказати, окей, work smart, not hard. І це моя життєва стратегія. Я думаю, бляха, що так можна було? В сенсі not hard. Нас же ж, ти маєш там hard. Якщо ти не hard, то твій успіх, він не твій. Тобі просто пощастило. А насправді ні, може бути стратегія така, і ти її обираєш. Да? І багато-багато речей. І я зрозуміла, що цих дітей, їх не потрібно виховувати насправді. Їх можна трохи підсилити для того, щоб дати їм можливість більш впевнено, напевно, робити свої вибори. І коли я вирішила це робити, тобто, знаєте, ідея, я спостерігала, а потім це удар блискавкою. Насправді я просто сіла і за 15 хвилин написала 15 пунктів. Назвала це гордо тізер, тізер проєкту. Але, звісно, що це не тізер, але це 15 пунктів, в які повністю вклалося все, що я хочу робити. З ким, як, їх вік, формат, скільки занять, що має бути в цих заняттях. І написала 20 прізвищ людей, яких я хочу на першому етапі залучити в якості там спікерів, менторів і так далі. Да? Просто за 15 хвилин. І потім воно вже понеслось. Я залучила там діджитальне агентство рекламне, да? За допомогою яких ми зробили аналітику для того, щоб перевірити, чи взагалі є попит, да? Тому що одна справа – це мої там переконання особисті, спостереження. Що можу сказати? Ми робили аналітику 3 місяці, 100 із 100 ми підтвердили всі мої думки щодо того, де їх болі і де ми можемо їм допомогти. Дуже, значить, актуально було. Ти знаєш, і дуже чітко, 2 запити. Насправді, якщо так от коротко, то в дітей віком 15-20 років в них 2 запити. Перший – як розібратися в собі. 3 запити. Їх реально цікавить, як зрозуміти, що я насправді відчуваю, чому я це відчуваю, що мені робити з тим, що я відчуваю. Да? Як розібратися в інших людях, як зрозуміти, що вони хочуть, чому вони себе так поводять, і їх реально це бентежить, на відміну, я скажу за себе, на відміну від нас, ми в 15 років, не дуже задумувалися стосовно ближнього свого. От реально. Та і себе теж. Несеться, знаєш. І третя історія, як конвертувати знання, навіть не знання, як конвертувати умовний диплом, або там знання, які ти отримаєш в школі, в університеті, в гроші. Потрібно, не потрібно. Вони взагалі не розуміють цей місток. Окей, я випускник, або там я третьокурсник. Як мені оце все конвертувати в заробіток? Чому? Тому що будь-який, якщо ми дивимося job-offer, потребує Досвід, а його ж немає. Де ж він візьметься, коли ти навчаєш? І якщо всі потребують досвіду, то де я, як дитина, можу apply, тому що я не відповідаю жодним критеріям, тому що всі хочуть досвід. А з іншого боку, я розумію роботодавців. Навіщо мені стажер, умовно, навіть там працівник за гроші, який нічого не вміє. І я маю витрачати час, ресурс для того, щоб його вчити і ще й платити йому за це. Тобто, який сенс? Да? Чисто комерційний. Звісно, так. І тут замкнене коло. Більше того,
того, як мені колись казав Марсель там в школі, коли там він погано вчився, я йому казала там фізика, хімія. Він каже: слухай, я хочу бути американським актором. От може мені хтось пояснити, навіщо мені фізика? От поясни. От якщо ти мені поясниш, я буду її вчити, але я реально Боже, не це розумію. біль всіх батьків. Да, вони кажуть, я не замотивований, мені не цікаво те, що вони кажуть. Да? І я розумію, що реально, по-перше, це так. Ну, реально, половина предметів. І там, типу, наші аргументи, кругозір, оце все вмикає. не Слухай, працює. не працює. Він мені каже, коли мені потрібно буде, я візьму і це вивчу. Але навіщо мені зараз себе перевантажувати, якщо я точно знаю, що я своє життя з цим не пов'яжу? Ну, без цього ти не здасти ЗНО, до прикладу, там НМТ, без цього не Так буде в це тебе ж середньої дебілізм, освіти. ти Це тобто розумієш? іде Да. певні причинно-наслідкові зв'язки, які у висновку приводять до диплому. Але вони його Вищої не освіти. мотивують. Не Тому що мотивують. навіщо в ЗНО потрібна фізика? Ну, давай так, логічно. Не всім в житті потрібна фізика. Навіщо ми так робимо? Тобто можна сказати, що ф'ючерс – це в основному про формування лідерських навичок або, можливо, можливість віднайти підлітку себе в майбутньому, направити його. Про що саме? Дивись, ми вирішили, я виокремила 4 напрямки розвитку. Да? Перше – це держава, це IT, це бізнес і це культура. Тому що я переконана, що без культури, ну, тобто це той базіс, який, я вважаю, має бути у людини майбутнього. Чому ф'ючерс це взагалі? Да? Що таке ф'ючерс? Ну, по-перше, з англійської це ф'ючерс, це майбутнє раз. Ф'ючерс – це фінансові інструменти, які дозволяють тобі в майбутньому заробляти. Тобто тут багато сенсів в назві. По-перше, 4 напрямки, і мій фокус, тобто я планую, що навчання буде складатися з базового курсу, який будуть проходити всі, і він буде спрямований на розвиток саме софт-скілів, які є універсальними. Тобто з чим би дитина, ну не дитина, в нас заборонено казати, до речі, дитина, в нас є там маніфест і комунікаційна стратегія, і діти і навчання ми не кажемо, ми кажемо молодь і розвиток. Тому що для них це тригерні слова. Навчання ні, ніколи. Розвиток окей. Тому ми називаємо там, наприклад, воркшопи. Не вебінари, а воркшопи. Для того, щоб в них інше було ставлення. І це дуже цікаво. Діти теж ні. Тому молоді люди, які володіють цими софт-скілами, вони, по суті, універсальні солдати. Вони можуть потім їх застосовувати в будь-якій сфері, яку вони для себе оберуть. По-друге, і оцей базовий курс. Далі вони можуть, коли вони вже себе прокачали зсередини, вони зрозуміли більш чітко для себе, де вони хочуть далі реалізовуватися, ти як Лего набираєш собі вже хардскілів в тому напрямку, в якому тобі цікаво розвиватися. Да? І оце, мені здається, буде така історія дуже практична. Тобто обов'язково інтегрується практика, обов'язково спілкування з людьми, які вже сталися в цій сфері, обов'язкові ці соціальні, як сказати, не громадська, волонтерські години. Обов'язково для того, щоб вони з дитинства розуміли і мали цей досвід в тому числі. Більше того, це обов'язкова вимога всіх західних вузів. Ти не можеш вступити в західний вуз, якщо в тебе нема певної кількості волонтерських годин. Так, в нас це не розвинено абсолютно. В нас вони взагалі не пов'язують себе і те, що вони роблять, з, умовно кажучи, бенефітами держави і суспільства, в якому вони живуть. В них це нема причинно-наслідкового зв'язку. А я хочу, щоб він в них був. Щоб вони розуміли, що я сьогодні можу зробити життя спільноти або держави кращим завдяки своїм особистим діям. Ну і оце моя, напевно, така найбільша історія базова. А можна я задам невелике питання в цьому розрізі? Цікаво, а чим же ж відрізняється ваш проект, твій проект Ф'ючерси, так, від інших проєктів? В чому його унікальність? Тому що насправді, от якщо ти назвеш замість навчання воркшоп, це не змінить методологію самого процесу освітнього. Тобто, які у вас взагалі методи донесення до дітей тієї чи іншої інформації? Це цікаво. Дивись, от зараз класне питання, дякую. По-перше, це стартап. І методологія, цей проект, він зараз на стадії запуску. Ми зараз дуже плідно працюємо з методологом. І чому саме воркшопи? Воркшопи – це не базовий курс. Воркшопи – це
щось, що ми робимо до запуску базового курсу. Чому? Тому що що ми вирішили? Ми в цих 4 напрямках проводимо 12 воркшопів, по 3 на кожен напрямок. Чому 3? Тому що ми в кожному напрямку тестуємо 3 різні методології для того, щоб зрозуміти, яка методологія більш ефективна, і закласти її в базовий курс. Ми точно розуміємо, що це має бути, що діти мають вирішувати практичні завдання. Тобто наразі всі дослідження, знову ж таки, західні кажуть, що говоряща голова вони не сприймають. Це неможливо. Це відійшло вже у Це минуле. вже це має бути, по-перше, інтерактивно. По-друге, це має бути умовно. Якщо ви хочете там бути корисними, запропонуйте, як зробити місто інклюзивним. От що які реформи мають, якщо ми кажемо там, держава, які реформи мають бути застосовані, розроблені і для того, щоб місто зробити інклюзивним. І далі вони розуміють, окей, щоб мені відповісти на це питання, мені не вистачає знань. Там, я добираю, я намагаюсь. А далі тобі той, хто проводить цей курс, умовно кажучи, каже, окей, тут ти правильна логіка, а тут ти не врахував це. І от в процесі вирішення практичних завдань ти навчаєшся. Тобто я правильно розумію, що це, грубо говоря, реалізація міні-проєктів. Абсолютно, таких, да? Тобто це не якась там нудна теорія, це те, на чому основані там європейська освіта, там багато вузів. Це практична реалізація. От у мене, наприклад, моя студентка в Нідерландах, вона говорить, з перших годин ми почали робити спортивну площадку для міста. І в них лабораторії, і вони це все, тобто в нас це взагалі напроч відсутнє. Якщо це вдасться, а це вдасться однозначно, це буде дуже круто. Так. Дивись, ми запускаємося з квітня, це точно не може не вдатися. І чим ми відрізняємося? Ми зробили, звісно, коли ми робили цю аналітику, ми зробили великий аналіз, ми проаналізували умовних конкурентів, хоча ми їх не називаємо конкурентами. Чому? Тому що ми... Кожен проект фокусується, по-перше, більш на академічних історіях, і на одному якомусь напрямку. Ми займаємося там тільки лідерами-підприємцями. Ми, Мала академія наук, займаємося тільки там талановитими дітьми, які мають якісь там знання в єстественних, як це, хімія, фізика, наприклад. Природничих науках. Тобто кожен має такий більш щільний фокус. Я хочу навпаки, щоб це була історія цього проєкту, по-перше, створити базу. От це базовий курс, який необхідний всім, незалежно від того, чим би ти далі займався. По-друге, насправді, це дуже теж прикольна історія. Я розповідала про це психотерапевту. Чому? Я ж відповідально вирішила статись. Я прийшла і кажу, слухай, я хочу це робити, але я не хочу перевантажувати проєкт своїми травмами і болями. Тому я хочу пропрацювати це, щоб я за допомогою проєкту не вирішувала свої проблеми, а він був незалежний від мене. І не перевантажувала його своїми там якимись непрожитими там амбіціями або що ще, тому що це діти, і це відповідально. І коли ми з ним спілкувалися, я кажу, слухай, така-то ідея, він каже, так ти хочеш виростити покоління революціонерів. І дійсно, яка ще ідея, ultimate goal, в тому, що, і чому ці 4 напрямки, власне, тому що коли ці люди виростуть, через там 10 умовно років, вони посядуть, я сподіваюся, ключові посади. В державі, в бізнесі, в консалтингу, в провідних сферах економіки. І в них з дитинства буде діалог. По-перше, це будуть люди з однаковими цінностями. По-друге, вони вмітимуть спілкуватися, тому що формат дебатів, наприклад, це буде одна з основних методологій, обов'язково. І серед дітей, і між дітьми і батьками, я розкажу потім. Тобто вони будуть знати один одного, вони будуть мати спільні цінності, вони будуть вміти екологічно спілкуватися один з одним, і їх буде достатньо по кількості, щоб зробити якісні зміни в державі. Цього дуже не вистачає зараз у нас в державі. Так, я про це і кажу, тому що будь-яка група, яка приходить і хоче щось змінити, якщо вона маленька, малочислена, вона просто не може це зробити. Сама. Це нереально. Абсолютно. Її система поглинає. А коли їх буде покоління, тобто це така прям спільнота, уяви, кожного року там будуть проходити 1000 дітей, наприклад. І там за 10 років їх буде 10 тисяч людей, які знають один одного, які мають спільні цінності, спільний, умовно кажучи, однаковий рівень розвитку. Вони посідають це і одночасно змінюють. Тобто ці зміни будуть набагато більш реалістичними, ніж коли прийде один лідер, навіть найбільш геніальний, але не матиме команди, тому що команда вся така, знаєш, сахар, мед, говно і гвозді. Дуже потужна ідея.
Класно. Амбіційна, да. І ми дуже хочемо, щоб це було реалізовано, ми будемо в цьому участвувати. Як я шкодую, що я зараз не підліток і що в мене немає такої програми. До речі, це кажуть всі. От Да. якщо я беру дорослих, яким я це розповідаю, 100 із 100 кажуть цю фразу. Чому я не Так. підліток і чому цього? І це реально дуже прикольна історія. У мене ще питання: а як ти будеш доносити цінність, щоб молоді люди розуміли цю цінність? Їм же ж теж це ж так само, ну, піди на якісь там курси, або як ти це донесеш? От дивись, дуже ви прям класно професійно підготувались. Дівчата, ви круті. Дивись, саме тому я взяла професіоналів. Я насправді вперше так ґрунтовно запускаю проект, тому що завжди я дуже в цьому плані легка і така, погнали, далі в путі розберемо. Знаєш, тут я взяла команду, яка спеціально пропрацювала і розробила окремо комунікаційну стратегію. Ми прописали маніфест, який ми окремо будемо знімати. Це команда молодих людей, набагато ближчих до підлітків, ніж я. Ми виписали від заборонених слів, які ми не можемо в комунікації використовувати. Тобто ця комунікаційна стратегія була побудована на аналітиці. Тобто аналітика, вона ж була спрямована вивчення попиту, вивчення конкурентів, яких ми хочемо залучати як партнерів, тому ми їх не називаємо конкурентами. Навіщо тобі створювати щось з нуля, якщо є люди, які в цьому напрямку найкращі? Звісно, ти з ними колабиш і робиш класну, ефективну історію. Тому ми будемо з ними всіма там знайомитись, дружити. І третє, як комунікувати ідею, щоб вона не викликала відторгнення у дітей, одночасно викликала довіру у батьків, тому що ми розуміємо, що там 15, 16, навіть 17, наша основна аудиторія – це батьки. І воно має бути якби революційне, але при цьому достатньо солід, якщо англійська, а для того, щоб батьки в це повірили. І насправді коли ми там брейнштормили, я казала, що, друзі, я думаю, що реально в нас буде кейс, що батьки будуть нашими опонентами, тому що батькам зручно, коли дитина слухняна. Їм зручно, тому що вони їми керують, і їм спокійніше так жити. І зручно для себе. Так, я про це і кажу, тому що психотерапевт мені колись знову ж таки дитячий, з кимось там він працював, і він сказав, що якщо дитина зручна в підлітковому віці, це нормально. Це гарантований клієнт психотерапевта після 20. Так. От 100 дитина має бути незручна, максимально незручною. Але якщо ми це будемо продавати, і батьки платитимуть за те, що дитина має бути незручною, якби будуть питання. І ми маємо бути до цього в комунікаційній стратегії теж готовим, розумієш? Я, мабуть, виняток, тому що я була суперслухняною, але до психотерапевта ще не ходила. Чекай, ще, тут ключове ще, і ніхто не знає, знаєш, як воно. Я хотіла трошки поговорити про практичні речі, тому що я побачила у вас там кілька таких ніби форматів. Тобто це є як онлайн-офлайн формат група і формат кемпінг. Тобто це формати для всіх учасників, чи це окремо от кожен підліток, він може вибрати собі якийсь певний напрям? Дивись, наразі на цей рік, я буду казати за цей рік і далі. Тобто в мене є чітке розуміння. Цей рік ми проводимо 12 воркшопів, які будуть комбіновані офлайн-онлайн. Тобто ми безумовно будемо намагатися для тих, хто в Києві, робити це офлайн, тому що, знову ж таки, одна із дуже яскравих потреб – це особисте спілкування. Це те, особливо в зв'язку з війною, з переїздами, з тим, що діти там лишились, як сказати, позбавлені були свого звичного кола оточення, їм дуже не вистачає реального, просто теплого людського спілкування, тому ми будемо міксувати офлайн-онлайн, перше. По-друге, ми будемо робити кемпи, що точно в серпні і в січні наступного року, для того, щоб, знову ж таки, точно офлайн, для того, щоб вони поспілкувалися. Спортивні якісь там в них будуть заходи, вечірки, просто, щоб ми їх потрогали. І вони нас теж. І це буде така майже родинна історія. А далі навчання буде комбіноване. Тобто, чому? Тому що цей проєкт, крім того, що спрямований на те, щоб підсилити дітей, які залишились тут, молодих людей, вибачте мені, молодих людей, які залишились тут, і ще для того, щоб зберегти зв'язок тих, хто поїхав з Україною.
щоб вони мали сенс. Да? Тобто ми в тому числі створюємо їм сенси залишатися і створюємо їм сенси повертатися. Тому що це, насправді, якщо все вийде, як я задумала, то це буде унікальна історія. І таких ще треба буде пошукати навіть на Заході. Ну так, звісно. І тому в них будуть сенси долучатися. І ще крута історія, що молоді люди, які проходять цей курс, вони ж можуть потім повертатися як спікери, як звичайно. ментори, як залучати викладачі. їх так. І це таке коло, знаєш, це спільнота насправді, така українська ліга плюща. От це те, як я це бачу в майбутньому. Я підмітила, що у вас дуже багато цікавих спікерів. Слава Балбик, Адам Харламович, підприємець, філантроп, Христина Курганська, ментальне здоров'я, громадська діячка, Тата Кеплер, продюсерка, волонтерка, Катерина Терехова, також волонтерка, Олесь Довгий, Гаррі Корогоцький, який, до речі, має свій проєкт «Життєлюб», який пов'язаний із людьми поважного віку. Розкажи про їхню роль. І як вони будуть приймати участь в цьому проєкті? От дивись, знову ж таки, це той список, який я склала от за ті 15 хвилин Божого благословіння, інакше я це не назву. Да? Їх всіх я знаю особисто. Гаріка я знаю шапошно, але ми зараз для нього проводимо гараж-сейл для життєлюба, власне, в кінці лютого, тому ми з ним ми знайомі, але так, дуже далеко. Яка моя була ідея? Що дуже важливо дати дітям, як на мене, і я думаю, що мені вдалося це по відношенню до своїх дітей, і хочу, щоб це такий був шанс у всіх. Вони мають вірити в те, по-перше, вони мають вміти мріяти. В них не має бути обмежуючих установок. І коли ти на своєму прикладі, як батьки, наприклад, ти не завжди для них авторитет. Це нормально, це природньо. Коли приходить людина публічна, успішна, реалізована, не буду казати успішна, реалізована, да? А які є, що пред'явити світу, і розповідає щиро свою історію. Я був тут, народився в родині, яка там мене не могла підтримувати, наприклад, в маленькому місті або селі. В мене не було там ресурсів вчитися в Гарварді, Кембриджі. Я мріяв стати тим-то, тим-то. Далі, посередині життя, я змінив напрямок на 100%. Сьогодні я тут, ось мої інсайти, ось мої виклики, ось мої висновки. І вона, молода людина, має шанс з нею поспілкуватися, позадавати питання або навіть набути її в якості ментора. Оце, мені здається, найцінніше, що може бути. Тому що, як я розмірковувала, наприклад, дитина народилася в родині програміста. От в неї батьки програмісти, а мріє займатися фешн-бізнесом. От як їй до цього і вона нічого про це не знає. І вона навіть може не закінчити навчання, але там будуть такі ж самі діти, які теж нічого про це не знають. І тут приходить Літковська, наприклад, з якою вона знайомиться особисто, може задати всі питання, може прийти до неї в цеха, може прийти до неї в шоуруми, звісно, це може працює. поволонтерити на якихось там показах, тра-та-та. Да? От таке стажування, менторство, і вона ще розповідає про своє життя. Оце той досвід, який унікальний, і це те, завдяки чому ми будемо унікальні. Тому що університети слова, це не дають. Це практичні якісь... Так, це не просто теорія. Це можливість, по-перше, доторкнутися до людей, які ці слова на практиці довели, розумієш? Одна справа, коли ти розповідаєш, теоретизуєш, але ж уявлення про досвід не є досвідом. Да? І коли ти кажеш, окей, я хотів, в мене не вийшло. Чесна розповідь про те, що в мене не вийшло, мені не вистачило сил, натхнення, бабла, да, там чогось ще, мене кинули, як я потім рекавер. Да? А тут в мене народилась дитина, коли мені було 20, і я не зміг зробити там, наприклад, політичну кар'єру. Але врешті-решт діти мають знати. І знати з перших вуст. І тому, звісно, я буду намагатися запрошувати максимально різних людей з максимально різних сфер, в 4 цих напрямках, але мені здається, що вони покривають насправді все, що може з ними, в принципі, статися. Єдине, що там нема лікарів, пожежників і так далі, такий стейт-сервіс. Але це держава, насправді, це теж. Що, пожежників можна буде долучити. Я думаю, що Моя в тебе кошечка. вийде. Якщо ти зробила такий лист за 15 хвилин, Сашенька, я
чесно вболіваю за вас. Я дуже хочу, щоб це було. Прям ти розказуєш, і я вся сижу в мурашках. Абсолютно все класно буде. Я впевнена. Так, буде, все буде. Де почути про цей проект? Де знайти? Де писати? Де заповнювати анкету? Дивись, от знову ж таки, ми якраз зараз ми розробляємо всі ці комунікаційні інструменти, сайт, всі соцмережі, все це вже якби в процесі. У нас наступного тижня буде фотосесія для того, щоб були візуали живих дітей, а не стокові фотки. Да? Ну, тобто реальних дітей, які будуть вже там, звісно, участь брати в цьому проєкті. Тобто до квітня, в квітні ми запускаємо перший воркшоп. От я обіцяю, що я скину всю інформацію. Звісно, Да, ми всі все анонси, розширимо, і для того, щоб чесно, мені здається, що це буде. Я роблю це як ніби для по-перше, мої діти, вони прям фіт. І вони будуть точно в цьому Мені проєкті. особливо цікаво, бо в мене підліток. Да, я ж тобі і кажу, і я думаю, що безумовно цей рік перший ми тестуємо, все ще тестуємо. І тільки з наступного року, я думаю, що ми запустимо базовий курс, отакий вже ув'язаний повністю, коли всі люди підтвердять, тому що ми розуміємо, ми хочемо запрошувати класних спікерів, але вони можуть сказати, звісно, да. Слухай, в мене нема часу, або мені не цікаво, або там щось ще. Тут ще, напевно, має бути комунікація як посередництво із цими публічними особами і донести думку, для чого воно потрібно. І я думаю, що такі особистості індивідуальні, в тому числі як Гаррі Карагоцький, у якого самого багатодітний батько, і діти, і цікава в нього історія, я думаю, що він зацікавиться теж. От я на це розраховую. Круто. Розумієш, я розраховую на те, що вони реально не байдужі. Тобто це будуть люди, безумовно, не байдужі. Інакше нема сенсу їх запрошувати. Так. Тому що суха теорія, вона не працює. Абсолютно. Приблизно ви розумієте командою, який буде потік, перший потік, кількість підлітків? 100. Я прям в мене розрахунки всі побудовані. І тоді, тому що проект комерційний, але так, я собі в голові маю, що має бути соціальна квота обов'язково 30%. Скоріш за все, ми будемо починати з 10%, тому що комерційні діти мають фінансувати соціальних дітей, або мають бути донори постійні, які фінансують цю соціальну квоту. Оскільки я більш ніж переконана, багато працювала з дитячими будинками і спілкувалася з цими дітьми, я точно знаю, що там є діти такі яскраві, і з таким потенціалом. І такі, знаєте, як резиліант, от стійкість така вроджена, вона в них. І ці діти, якщо дати їм інструмент, тому що їм не дають інструмент. Вони не замотивовані і розчаровані своїм досвідом. Злі, Багато хто. Слухай, насправді, от уяви, ми матері, більшість з нас, але ти тітка, ти теж розумієш, як це працює. От вони закінчують школу, вони ще абсолютно не самостійні. Далі вони, щоб вчитися, їх хтось має фінансувати. Тобто, тому що вони дуже важко поєднувати навчання з роботою, ефективно при цьому навчатися. І є цей період, коли дітей ми якби вже не опікуємо, але все ще підтримуємо. І для них це важливо, що вони не голодні, не босі, не холодні. Діти з дитячих будинків, вони випускаються в 11 класі, і все. І ти далі сам за себе, а іноді за своїх братів і сестер, тому що дуже менших. І далі ти не можеш дозволити собі вчитися, тому що тобі треба працювати, або мріяти, або коли ти приходиш, і в тебе, як ми беремо на роботу? Ми бачимо резюме, коли ми дивимося, який ти вуз закінчив. Як дитина може вступити умовно в Шевченка? Звичайно. Розумієш, коли їй треба ночами працювати вантажником, а в неї нема шансу, в неї нема людини. І от для цих дітей перш за все. Тому що, безумовно, в нас, крім всіх інших бонусів, я ще хочу, щоб це працювало як інкубатор HR. Тому що люди, якщо ми будемо розуміти, що це певний левел розвитку дітей, то роботодавці теж розумітимуть, що вони можуть дати нам запит, по-перше, на волонтерів, по-друге, на стажерів, по-третє, на молодих фахівців. Вони їх будуть знати. Вони приходять як спікери, або як там ментори, або як викладачі. Звісно. І вони вже знають, окей, ця дитина, вона мені підходить. Я вас беру. Нетворкінг працює. Розумієш? І врешті-решт це теж може працювати. І тому
Тому 100% я хочу дати шанс дітям малозабезпеченим. Але це можливо тільки за умови, що буде налагоджене фінансування. І тому це теж дуже важливо. Ну, ви відкриті до того, аби донори приходили до вас, фінансували. Тобто ви відкриті до діалогу із спонсорами. Абсолютно. Це важливо. Більше того, ми зараз Озвучити це, починаємо цю дорожню карту, цей роуд-шоу. Я особисто пошуку донейшн, тому що ми розуміємо, що запуск такого проекту технічно він важкий, тому що онлайн ця платформа, вона має забезпечувати дуже багато технічних можливостей, щоб дітям, щоб був зручний інтерфейс, тому що зараз без технічного левелу підлітки не будуть це Абсолютно робити. вірно. Ну і кемпінги це взагалі таке дуже фінансове навантаження. Та все це фінансово. Все Слухай, фінансово, команда, да, яка і команда, працює. да, Тобто звісно. це Ментори. певний великий бюджет. Да? І безумовно, я чесно поклала свою частину, там більше, напевно. Я зараз відкрита для донатів, не для інвестицій. Чому? Тому що це стартап. І це не той період, коли люди звичайно. заходитимуть Понятно. як інвестор. Тобто це донати. Але далі я хочу, щоб ці донори стали там бордом, наглядовою радою. Я не хочу самостійно приймати рішення, хто буде там на цих грантових умовах вчитися. Тобто я хочу бути максимально транспарент, максимально прозорою. І щоб люди, яким не байдуже, вони в тому числі брали участь от в таких рішеннях, куди ми рухаємось, чому ця дитина буде навчатися безоплатно, кого ми запрошуємо в якості спікерів. Тобто вони матимуть на це право. І по-третє, я не хочу, щоб це було фінансування кимось одним, тому що це монополія певна якась. І я втрачаю незалежність. А для цього проекту це ключове. Ми маємо не залежати від політичних партій, Абсолютно вірно. бізнесових течій, корпоративних розборок, розумієш? І ніхто не має мати більший вплив, ніж... І тому моя була така ідея, наприклад, умовний бюджет 100 тисяч, 10 людей по 10 тисяч. Всі в рівних, все прозоро. Але при заході ви говорите, що це не інвестиційний проект. Це донат. Да. Це донат. 10 donation. тисяч для великого бізнесу – це небагато, звичайно. розумієш? А оскільки ми беремо на себе якісну медіакампанію, тобто вони будуть мати свої бенефіти чітко. Свої плюшки. Я думаю, що про це Абсолютно. треба Абсолютно. дуже голосно пропрацьовують, говорити, так. тому що Так. насправді отакі Dream Team і вже вбудовується, вже працює у нас і в Україні, в тому числі багаті корпорації, компанії, вони зараз будують свою, скажімо так, профіт, так, і тімбілдинг за рахунок команди, за рахунок людей, і вони готові інвестувати, вкладати в своїх співробітників, в майбутнє, і це дуже, дуже круто. Це по великому рахунку фінансування майбутнього країни. Звичайно. Да? Тому що просто ти вкладаєш сьогодні в те, щоб твоя країна мала шанс через 10 років. От це те, що І відбувається. це було крута не нудно ініціатива. для дітей, для молодих. А інакше воно не спрацює. Звичайно. Якщо це нудно, то вони скажуть, все понятно, нафіг. Розумієш? Тобто ми маємо бути, знаєш, от яка була найбільше, напевно, виклик в цій всій історії, бути близькими до них, тобто на адекватному рівні розуміння технічних новшеств всіх, навіть сленгу. Ми теж дуже уважно пропрацьовували оцю комунікацію, маніфест, ми його прописували по буквах, щоб ніде, щоб не бути батьками, які намагаються мімікрувати під підлітків, щоб залишатися дорослими, але такими дорослими, з якими їм цікаво. Тобто не і вибудовувати довіру певну і до це цього дуже продукту. Це такі дуже Дуже тонка sensitive. історія, тому що тут з підлітками, один невірний рух, Все. і ти йдеш нафіг. Тобто все, і ти втрачаєш, допоки їм стане 25, і вони прийдуть і скажуть, зараз я розумію тебе, звісно. Ти була права. Але на 10 років Мені мала вчора сказала, що мамо, я нарешті зрозуміла, що ти мені це весь час розказувала. Я стою, думаю, і це такий прям дзен. Я в 18 зрозуміла, що ти мені починала говорити з 4. Так круто, що Це вона дуже зрозуміла круто. це у 18. А не в 40. До речі, що я хотіла підмітити, насправді це проєкт, який не тільки про підлітків, а в першу чергу все-таки про батьків і про дорослих, і про те, що ми насправді зараз від молоді також можемо дуже багато чогось нового взяти і не противитись цьому, а розвиватися разом з ними. От чим мене вражає цей проєкт, що я, наприклад, бачу його дуже масштабно, глобально, і дуже хочеться, щоб він був на всіх теренах України. Тому успіху в цьому проєкті. Ми будемо шерити Саша. інформацію, обов'язково залишимо посилання під нашим відео, щоб ви змогли ознайомитися з проєктом і надалі. Презентацію. Ми можемо Так, залишити так. презентацію, хоча б щоб була ідея І загальна. приєднатися до ініціативи або Да. стати донором. Тобто
всі можливості відкриті. Саша, Чудово. дуже хотілося б зрозуміти тебе особисто як людину. От ти багатодітна мама, але в тебе дуже багато ролей. Громадська діячка, юристка, танцівниця, маєш свій подкаст, займаєшся цим новим проєктом. Як діти реагують на цю багатогранність? Чи не заважає їм це? Або як ви з цим справляєтесь? Дивись, насправді класне теж питання. В мене була коротка відповідь, чому це, як це так, СДВГ? Насправді ні, хоча я не знаю, я не діагностувала. Але діти, прикольна в нас була ситуація в дитинстві колись, коли ще малого не було, і вони з кимось там спілкувалися зі своїми друзями, і потім приходять до мене і кажуть: мам, а що бувають мами, які не працюють? І для них це просто було відкриття. Тому що хтось там розповідав, що в будній день вони кудись там в зоопарк ходили. Да. І вони в сенсі в середу. А що бувають мами, які не працюють? Ну, і це було дуже смішно. І я кажу: ну да, бувають. Насправді вони пишаються. Але це не одразу. І ще там 2 роки тому, наприклад, з Марселем, старшим сином, або трохи більше, напевно, був такий кейс, коли він там кричав і швиряв речами, і кричав, що взагалі нас виховала, ти взагалі нас ніколи не виховувала, нас виховувала няня, що ти типу можеш говорити. По серцю. Ти не уявляєш, в мене була така істерика, я так ридала просто. І взагалі, ти знаєш, чому я там врав тобі в дитинстві? Тому що це твоя провина, ти довіряла першокласнику. Я кажу: ти чуєш себе? Ти зараз кажеш, що я винна в тому, що в мене була довіра до тебе, а не проблема в тому, що ти брехав. І зловживав, по суті, цією довірою. Ну, коротше, там була прям сцена, да? Дуже болісна, дуже. І взагалі з Марселем були купа. Я була така авторитарна мама, тому що я багато працювала, мені потрібно було, щоб всі там по струнки, по команді. І в 12 років він збіг з дому. Тобто мій авторитаризм довів до того, що я пішла в ванну, там напіхав до цього. Виходжу, там записочка. Я не впорався. Не поминайте ліха. 12. Да. Жах. Да. Довела Тін дитину. Ні, ви не уявляєте, я вихожу, значить, записка, поряд телефон, я не знаю, в чому він втягнений, тому що я була я взагалі не знаєш, з ним були дуже теплі відносини, дуже близькі. Він такий був старший син, і він народився дуже рано, і він був як близький друг, знаєш. І мені здавалося, що ми настільки класно один одного відчуваємо, і він такий дипломатичний завжди, знаєш, він... І тут оце... Тут була маска, певна. Я просто в ахірі. Я заходжу до малої, кажу: що це? Вона так читає, каже: он що? Я говорю: я не знала, його ніде немає. Я не могла повірити в те, що це можливо. Ну, коротше, потім там були сцени, було важко, але він мені пообіцяв, що я тобі пообіцяю, що я ніколи більше цього не зроблю. Тобто була криза. Я не думаю, що вона була пов'язана з тим, що я працюю багато. Але я йому тоді сказала, коли народжується, знаєш, нас ніде не вчать бути батьками. Абсолютно Нема правда. курсу. І навіть якщо б він був, він ніколи не міг би бути універсальним. Тому що кожна дитина, вона індивідуальна. І те, що працює з тобою, взагалі не працює з Сонею. І взагалі не працює з Лукою. Тому якщо ти маєш якісь пред'яви до мене, то ти можеш, в принципі, їх сказати сам до себе, тому що мені нема за що, я нічого не винна. Я робила, ми всі батьки робимо найкраще, да, ми помиляємось, але те, чому? Тому що ми просто вчимося так само, як і ти. Розумієш? До речі, про виховання. А ви чітко пам'ятаєте, хто в дитинстві або в підлітковому віці справив на вас найбільший вплив? Можна Так, розкажу? так, Для мене прям була, я була така, знаєш, дівчинка-мальчик. Я займалася дзюдо, в мене була коротка така шия, я ходила з такою, знаєш, светри, спортивні сумки і така. І з усіма хлопцями дружила. Ну, тому що, давай так, я розуміла, що шансів, як у дівчини, в мене нема, тому що в мене була зайва вага, коротше, нема шансів взагалі, тому що були дівчата, в які були всі закохані, і я точно не канала. Але як подружка, я заходила, в мене була своя стратегія, коротше. Да, я пацани туди-сюди. І колись моя хрещена мама приходить, а мама моя така дуже тендітна, дуже жіночна, така, знаєш, там укладочки, всі діла. І я, понятно, що на фоні неї я просто, жах. Я не знаю, як вона це не пережила. Але я заходжу, і тетя Неля, вона каже: слухай, от уяви собі картину. Ти сидиш з пацанами на лавці. Сумка, твоя светр, там сімки, все. І йде дівчина, проходить поряд.
в спідничці, на каблуках, гарно вдягнена, така елегантна. Ти думаєш, хоч один твій хлопець залишиться поряд з тобою? Я така, йошкін кот. А ти подумала про це? Я так чітко це уявила, ви не просто. І я така, ми змінюємо стратегію. От ми просто, вся ця стратегія більше не працює, і я стала тією дівчиною, яка проходить На повз. каблуках. Да. Всього лиш Да, одне речення. одна Мгм. фраза, але вона була настільки, Точно. я її А пам'ятаю до тепер сих пір. хвилиночку. Мама тобі про це не говорила? Мільйон разів. Звісно, Мгм. звісно. Ну, Тобі мама, треба було почути це від слухай, когось. розумієш? це не Ти працює. знаєш, це як Це не задній фон, працює. мама. Мама задній фон. Це не Говорить, працює. Це не працює. А потім ти так дізнаєшся, а мама каже, так я ж тобі про це говорила. А, що справді? Мгм. Дійсно. Ксюш, Ні, хто ні, на не- тебе повпливав? Ну, на мене вплинуло, по-перше, я хочу сказати, що я виросла в родині. Я завжди, в мене було завжди таке відчуття, що в мене батьки інтелігенти, і в мене був такий, скажімо так, дуже порядна сім'я, і в мене завжди це було в голові. Це перший такий етап. А друге, на мене дуже вплинули шкільні роки, і особливо в старших класах вчитель. Вона була заступник директора, і вона більше була по творчій діяльності. Вона настільки, оцей її рентген бачити наскрізь людину у частині її світу внутрішнього, вона прям, як, знаєте, сканувала дітей, і вона бачила, які скіли в них класні, які треба прокачувати. І тоді, звичайно, вона дуже на мене вплинула. Я була там дуже багатьох і в конкурсах приймала участь, і правознавство вона привила мені. Тому на мене вплинула саме вона. Це Ащенко Надія Васильівна. Вчитель у нас такий був класний. А от на мою дитину, вже Вову, дуже сильно вплинув його тренер з дзюдо з першого класу, Андрій Борисович Циганков. І дуже великий йому привіт. Він зараз в лавах ЗСУ. Дуже великий вплив був саме на виховання, патріотичне, військова підготовка, спорт з першого класу. І я зараз бачу, наскільки це прослідковується у Вову в подальшому, вже у його 15-річному віці. Оця дисциплінованість, оця витримка, спорт. Дуже круто. Тому є лідери таких думок, є ментори, і це дуже важливо. У мене, наприклад, не можу сказати. Не можу сказати, що хтось так вплинув. Мені здається, що моє життя саме в той період, і моє оточення, і моє цей вічний постійний перфекціонізм, максималізм. Але так, щоб привести приклад, навіть немає. Іванка, в тебе є? І хочу сказати, що в принципі, так як основний час в підлітковому віці ми проводимо у школі, то звичайно для мене це була вчителька, яка давала можливість розвивати якісь мої таланти, Серйозно? яка акцентувала на цьому увагу. Але що мене, наприклад, зараз дивує, що я в дитинстві дуже багато малювала. До мене підходив якийсь чоловік в нашому селі і говорив: приходь до мене, я буду тебе вчити малювати, ти гарно малюєш. Я це не сказала мамі. Потім в музичній школі до мене приходив, також у нас там є Степурко, композитор, він говорить: в тебе непоганий слух, давай приходь до мене на заняття, будемо займатися композиторством. Я це ж теж мамі не сказала. Тобто я собі тримала щось в голові, та ні, це, мабуть, не моє. Якісь такі мої таланти там люди підмічали, однак якогось конкретного посилу, наприклад, з боку сім'ї я не відчувала. І я це сприймала, як ніби це те, що супутнє, але по життю воно мені не допоможе. Тому, можливо, все-таки також це йде більше з сім'ї, тому що ти розумієш, що сім'я тобі говорить, що ти повинен бути повноцінним, ти повинен стояти на ногах. І от формування мене як особистості – це дійсно, мабуть, більше сім'я. В основному це мама, яка була прикладом того, що я як жінка повинна бути самодостатньою, і по життю вона сформувала моє бачення. Тут дуже цікавий момент у частині того, ми як батьки і наш обов'язок, я так вважаю, і я переконана, коли ще дитина, молода людина, дитина з першого класу, ми маємо водити по всіх гуртках, ми маємо забезпечувати і робити все для того, аби дитина пробувала різні сфери.
І тільки тоді, можливо, вона відчує. Я перед тим, як Вова пішов на дзюдо, в нас були і бокс, і греко-римська, і різні види спорту. Тобто я завжди його, так, пішли туди подивимось, пішли туди подивимось, пішли туди. І він обрав саме те, що він обрав. І він тоді займався достатньо довгий час, і зараз по цей день займається. Я кажу про те, що тут не має у нас бути мета, аби ти потім в подальшому заробляв гроші, був багатим, успішним. Основна ціль. Тут основна ціль для нас зрозуміти, розкрити дитину і намагатися максимально робити це в шкільному віці для того, аби вона себе пізнала. Ну, не всі це люблять. Мені мій говорить, себе запиши кудись. Ну, скільки ти можеш, ти мене везде записала, себе запиши. У мене немає вільного часу, у мене немає простору для творчості, бо ти мене везде позаписувала. І це зворотній зв'язок, і в мене, до речі, Да. була така сама, тому що Саша твій дуже схожий на мою Соню, тому вони Мгм. так співають, Да. спілість. Тому що мені колись, знову ж таки, наша сімейна лікарка, тому що я почала помічати, що у Соні апатія, вона була в 2 класі, я пам'ятаю, а я ж теж така мама, знаєш, отлічниця. Ну, Мгм. СДВГ все, всюди. Ну, от все, що... Чому? Це ж теж тому, що, по-перше, так легше. Давайте... Особливо, коли ти виховуєш дитину сама, так зручніше. Твоя задача забезпечити доставку, а далі дитина якісно для неї проводить час. Все, твоя місія материнська, йошкін кот, все, моя дитина розвивається, вона тут співає, тут танцює, тут ліпить, тут малює, тут англійська, тут ще щось. Коротше, а я молодець, а я в цей час можу хоча б видихнути і не грати з нею в настолки. І це, давайте так, в 90% реальна мета оцих всіх Ну, історичних... це ж непогано. Слухай, Ну, це да. по-різному, це Да. залежить від дитини. Я тобі навожу Мгм. приклад. У Соні апатія, приходить сімейна лікарка, і там з нею там щось розмовляє, приходить до мене і каже: в мене Соня і Марсель, 2 роки різниці, однаковий підхід, да? Вони Мгм. всюди разом. І вона каже: можете від нього відстати? Я кажу, в сенсі. Вона каже, вона не буде вами. Вона не може жити Віддивитися в вашому від дитини. темпі. Мгм. Вона не буде Марсом. Їй важко, бляха, їй потрібен простір нічого не робити. Їй просто потрібно лежати на дивані. Вона все зробить, вона все встигне в своєму темпі. Просто від неї. І все. Це Ну, так мені важко. син теж вчора сказав, я вже з вами це обговорювала, можливо, і глядачам розкажу невеличку історію про те, що я кажу, слухай, ми завтра йдемо з дівчатами записувати подкаст, про підлітків будемо спілкуватися, дай мені, будь ласка, якийсь зворотній зв'язок, якийсь пораду, адвайс, що можна сказати в ефірі такого, щоб, можливо, надихнуло когось. І спарень дивиться на мене, каже, мам, знаєш, є пісня «Leave the kids alone». Ну, відстаньте від нас, будь ласка, ну, вимикайте свій ефект оцеї квочки і занадто багато про нас турбуватися, ми впораємося. Просто вірте в нас, що ми це впораємося. Довіра. І основне – це security вдома. Що за будь-яких обставин дитина могла прийти до тебе. Мені дуже подобається історія Аніна, коли вона говорила Женечці ще в 3 класі, що якщо ти не будеш навчатися, то будеш кидати буряки на віси. Да, ні, я хочу розказати, у мене є в сім'ї дві дуже важливі фрази, які слухають всі мої оточуючі. Це буряк на віси кидать і про вівця і вовк. І я з старшою ділюсь, говорю, уявляєш, я заходжу до нього в кімнату, в нього 10 одиниць за тиждень, він нічого не читає, зарліт, щелкунчика, говорю, перекажи мені, він мені починає говорити, так це взагалі якась тупа іграшка дерев'яна, яка з'їла горіх, в общем, не по темі. І мала мені каже, ти йому розказувала про вівець і вовк, а в мене в момент, коли я бачу треш, я починаю виходити з себе, і мені колись говорили, Аня, не виховуй своїх дітей, мені ти говорила, Я тобі казала, не поясни, підходь до дітей, не Поясни підходь. вовки овці, щоб зрозуміли. Є оця Притча. історія, що ти в житті виховуєш, ти будеш або вовком, або вівцею. Ти будеш або відомим, або Да, це кліше, це дуже страшна історія, але її слухають всі Буряк мої просто сім'ї. буряк на ваги вже не Ні, канає. буряк на вагі вже не працює. Тобто, якщо ти не прочитаєш там 100 книг і не вивчишся, і будеш отак, то твоя історія в ларьку буряк на віси кидать. Все. А чим І- це погано? Він Привіт, тобі скаже? Я не дитячі знаю. Я травми. не Привіт, знаю, дитячі. так. Тут Може навіть бути. без І вони з цього психотерапевта. ржуть з моєї. Але моя доросла вже донька сказала мені, мама, оскільки я тільки зараз зрозуміла, яка ти була права, ти мені все це говорила, я не слухала. І я така, да, вона говорить, продовжуй говорити.
продовжую малому, з ним важко. Ну, можливо, в нього треба своя іншу історія. історію видумати. Треба, кстати, загуглити. Я тобі зараз розкажу. Розкажи, да. Я розповідала про двірника. Якщо ти не будеш вчитися, ти будеш двірником, Марселю. Він, значить, на 2 дні приходить і каже: дивись, я почитав, у двірника класна соціальна підтримка. Вони можуть отримати однокімнатну квартиру. І каже, я взагалі не проти, нормальна Чого ти тема. обесцінюєш Ти двірника? розумієш? І все. І мені нема чим крити. Да. Нема чим Ну, крити. тобто вони, і оце в них найцінніше. В них є такі аргументи. Або, наприклад, я вам поза кадром розповідала, да? М'ята футболка. Зніми футболку м'яту. Я не хочу. Лука мені каже, та чого ти пристала до неї? Тобі не красиво, їй красиво. Їй так Хто норм. сказав, що вона не має бути такою? Просто як зрозуміти, от ви ж розумієте, питання ж в іншому. Ми любимо своїх дітей, будемо їх любити Не завжди. в будь-яких станах. Будуть вони успішні, реалізовані, не реалізовані. Але коли ти дивишся на свою дитину, звичайно, так, ти розумієш, як багато скілов вона має, як інколи вона веде себе, і ти боїшся, можливо, ти розумієш, що зараз дитина може втратити певні якісь свої шанси, що вона зараз, можливо, проживає і веде себе, і робить свій вибір робить, так? Можливо, ти можеш трішечки підсвітити, або якось душити, або підштовхнути. А він такий повертається на тебе і говорить: мам, ні. А ти така: синок, будь ласка, зроби це. Мам, ні. І ти такий, в тебе зажимається серце, тобі вже хочеться просто ридати, ти вже відчуваєш себе поганою матір'ю, я стільки всього зробила, а ти не хочеш. Ну, тобто, як з цим, як оця межа, я не розумію, як їх надихати. Психотерапія, Мамина. працюй з собою. Дивись, я взагалі переконана, от сьогодні, коли там вже є 3 дітей, що нема такого поняття, як виховання дітей. От його взагалі немає і не має бути. Є виховання себе. Твої діти, як люди, які постійно з тобою ближче за все знаходяться, і з якими ти менш за все фільтруєш, тому що це неможливо. Ти не можеш постійно фільтрувати. Ти все одно провалюєшся в істеричне состояння. Ну, Ти звичайно, все вони одно тебе бачать буваєш, різною. вони тебе і мають бачити. І це теж ключове. І я своїм пояснювала, дивіться, я жива людина. Я можу бути втомлена, зла, неадекватна. Я можу вибачити за це, але це я маю на це право, і так само ви маєте. І там, типу, аргументи, що ти же мать, ти должна, я кажу, кому? Я нікому, нічого. Я можу хотіти, а можу не хотіти. І це різні речі. Ну, коротше, суть в тому, що ти все одно виховуєш себе. І я тобі теж наведу прикольний приклад. Я з малим, він не пішов вищу освіту здобувати. Хоча він дуже талановитий. Освіта це для слабаків. Марсель? Да. Він сказав, я не вважаю це за потрібне. І я, як мать, розумію, що в нього там потенціал, кажу, окей, давай ми з тобою укладемо угоду. Якщо твоя стратегія спрацює, і ти там станеш успішним і будеш заробляти там XX без освіти, я публічно визнаю твою правоту і те, що людина без вищої освіти має шанс. Якщо ні, ми там встановили певний таймлайн, то ти скажеш публічно, що ти лошара, твоя мама була права, і підеш вчитися. Хорошо? Жорсткі умови контракту. Слухай, я думаю, яка я молодець. Я з ним домовилась, щиро розповідаю про це психологу, він каже, а де тут про те, що він має бути щасливим? Ти ж зманіпулювала. Ти ж агресивний маніпулятор. Я кажу, в сенсі, я йому дозволила, я з ним домовилась. Він каже, ні, чекай, де там, що якщо я стану щасливим без освіти, то це клас. А якщо не стану, то це не клас. Ти тупо їм зманіпулювала, тому що ти доросла жінка, впливова фігура в його житті, і ти його просто аджала. Ні, ну Саш, ну з іншого боку, от дивись, питання просто в тому, от якщо людина щаслива, вона може бути щаслива, круто щаслива, але питання фінансове забезпечення. Ти ж не можеш тягнути своїх дітей до Я сказала, що дорослого це віку. все працює з 18 ти сам. Ти можеш не вступати за умови, що після 18 ти можеш тільки в борг брати. До речі, психолог говорить, що не можна говорити дітям, як я їм говорю. Коротше, 18 і до побачення. Женя каже, це була для мене така травматична історія. Боже, мама, ти що, реально мене виженеш у 18? Ну, понятно? А Саня мені говорить, так я не поняв, скільки в мене ще років, і рахує, скільки йому залишилось до цього кайфу. Типу, Пам'ятаєш, як він сказав, а що ви будете без мене жити? Так, я так, до 18, і поки він каже, звісно, ви з папою хочете просто без мене гуляти. Гаразд, дівчата, резюмуючи все це, у нас була дуже цікава розмова, і я розумію, що Мало ми часу, дуже завжди. мало проговорили, і хочеться ще, і я б з вами говорила ще годину. Однак, давайте підрезюмуємо і, можливо, дамо якусь пораду комусь, батькам чи підліткам від себе, або коротеньку тезу щодо цієї теми від вас. Я хочу сказати, що дійсно багато інсайтів. І перше,
виховання немає, ми так зрозуміли. У кожного свій шлях. Ми можемо тільки просто любити і підтримувати своїх дітей, а з усім рештою вони розберуться в міру своїх можливостей. От це таке моє резюме сьогоднішньої бесіди. Я абсолютно погоджуюсь. Все-таки багато любові не буває, я думаю. І треба максимально працювати з собою і вміти реагувати на поведінку дітей в силу своєї адекватності і дійсно намагатися все-таки їм більше довіряти. Довіра, да, це те, Мгм. що я сказала, і я наразі ми теж із тих висновків, які ви зробили, я переконуюсь ще раз, що довіра має бути, ти маєш довіряти їм, а вони мають бути в довірі зі світом. Тобто вони мають бути переконані, що все, що з ними трапляється, це для них класно або досвід, або можливість. От так. І ще дуже важливо не засуджувати, давати можливість їм помилятися. Обов'язково. Мгм. Ну, це ж взагалі помилки, це ж найкрутіший інструмент навчання. Ти ж Мгм. тільки через помилки вчишся, не тільки діти. Ти так само. Да. Ти робиш Мгм. висновки тільки коли тебе Мгм. життя Дорога. макнуло. А Мгм. інакше, що ти в зоні комфорту, в себе все гарно, навіщо мені розвиватися? Ну, типу, все клас. Мгм. Любов, довіра, самоприйняття. Так, це все дуже круто. І я надію, що наші слухачі обов'язково знайдуть певні відповіді на питання щодо того, як допомогти своїм близьким підліткам віднайти свій шлях у майбутньому. Можливо, провести якісь паралелі зі своїм минулим і зрозуміти, що вони все робили правильно, ми всі однакові, ми всі через це проходимо. Нічого страшного, все одно все буде добре. Я дуже дякую тобі, Саша, сьогодні Дякую. за таку Дякую вам, дівчата. чудову зустріч. Дуже круто було почути про твій проект Futures. Удачі, успіхів. Амінь. Тримаємо кулачки. Дякую, дівчата. Дякую. І не забуваємо, донатимо. Па-па. Пока.